Вон, що вони тут роблять, я не знаю, ну, типа. Зашевелились. Зашевелились, я не знаю, на чому він там катає. Ну, щось танканули. Дві петехи їде ззаді мене. Зараз вкрадуть демедж. Зараз вкрадуть демеджа. Є 100 по центру катається. Жорстка херабурія. Що з рандомом? О, є сотий мене жде. Є сотий мене жде, диви. Є сотий мене ждеш? Трішечки бикани. Молодець. Я під'їхав до тебе, мій друг. Ну він зараз мені буде заважати просто. Хі. Буду тебе зараз ще вити. Можливо це зробити? Ого. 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 Оце то я тут навожу дві шпарі, да? Бот плюс – це просто додаткові плюшки, типу. Дякую. Мінус ще одна карта, сейф для золота, безкоштовний демонтаж і так далі. Додаткові плюшки просто не більше. Дякую, розробник, дякую, дякую, що пояснив. Це просто яка-то херабурія. Можна було в двох словах пояснити, це просто яка-то херабурія. Добре, є. Тепер треба, щоб нам Фоч не упоровся на нас. Ну, містер Фоч, він дуже тупий. Він прям максимально тупий. Він дуже тупий. Він дуже-дуже тупий. Во, бачу. Ще один тупий приїхав. Поїду я Фоча цього все-таки доберу. 6, 5, 4, 3, 2, 1, треба вспіти. Щоб він тут не заважав. О, я так і знав. Я так і знав, що це буде таке. Мені треба його добрати, тому що він мені барабан роздасть. Та й похер на нього. О, Фоча забрали, клас. Так, вазик мені не цікавий. Мені цікавий 145. Беремо, швидко гасіть. Гусениця може порватися. Що робиться? Що це, блядь, робиться? Куди я щас... Куди я щас стрельну? Хто в курсі? Пс, просто поламали. А куди я щас стрельнув? І чого я загорівся з пострілу 140? А? Що це таке? Бардак. О, там на хевіку сидить. Во. Хай мені 279-го верне. Що він в танки грає? А на чому він там? А, на хевіку, я поняв. Добре. Думаю, в кого стрельнуть, стрельнув.
Ну, поняв, да, ті. Во, ззаді хтось зорвався. Бабаха приїхала, коротше. Це дурдом. Пацани, ви мені нічого не зробите. Чуєте? Боже, які вони упороті. Які вони упороті, ви бачите це чи ні? Але щоб бабаха з фугаса мені не дала. Зараз ми цього Е50 дамо. Але типи, звісно. Клоунада. Оце то типи. Не туди попадаю. Ну от, це танк у цій позиції, поняв, да, типу? Хто це такий? О, бабаха вийшла. В заборчик дала, молодець. Не цікаво. Я от хочу цьому штовхнути. Ладно, штовхну цьому. Бабаха поняла, що діло труба і поїхала. Господі. Конкер. Та будь ласка. А по 500 альфа, да? Тупо по 500. Ну, в позиціонці вони нічого не можуть зі мною зробити. Це дуже смішно. І дуже, це дуже смішно, що вони просто тупо стоять зі мною, що стріляються. Я в душі не граю, що за танк цей. Куди його пробивати, то я просто стрельну. Поїду я їбсти цього Єсотого. А, там бабаха. Бабаха говоре пока. Бабаха говоре до побачення. Єсот і киде. По звуку чути, що Єсот і киде. Допомагаємо Єсотому не забувати, хто в хаті тут є. Хто в хаті головний. Цьому даємо. Ну, нам тут треба впливати на бій. Впливаємо на бій максимально. Ти, блядь, що ж ти робиш, а? Так, той киде на ту бабаху забирати. Оцю. Бо та ще киде. Я тут за мішочками сховаюсь. Ну я в душе не їбу, чи цей трамвайчик поламається, чи ні, то я ризикувати не буду. От. Я отак зроблю. Ого! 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 Ой, біда. Ну я не вспіваю. Ні. Не вспіваю я. Не влучив броню, представляєш? Не влучив броню ББшкою. ББшкою. От СТБшку. СТБшку. Дуже-дуже довго забирали ззаді у мене СТБшку.
Прикинь, стежки, які люті прилетіли. Жесть. Ну нащо ви таке робите, пацани, типа, в натурі?